В Ужгородському районному суді відбувся розгляд клопотання слідчого про обрання запобіжного заходу двом особам, підозрюваним у посяганні на життя поліцейських. Нагадаємо, 8 лютого на Закарпатті у селищі Нижні Ворота на Воловайщині під час спецоперації затримали 7 чоловіків. Під час затримання водій «Мерседес-Бенц» 41-річний житель Мукачева і водій позашляховика «Тойота» 40-річний мешканець Вінницької області нібито чинили опір поліцейським і намагалися зробити на них наїзд. Я був витащений з переднього сидіння автомобіля з водійського, кинутий на підлогу. Транспортний засіб продовжував свій рух, так як я не встиг його поставити на режим. Це ви були за кермом «Тойоти», так? Я був за кермом «Тойоти». Бумага, які принесли мені, сказали, що я намірно задавив двох поліцейських. Нічого не порушилося, на дому зупинилися, не зупинилися. Вийшли з машини, де є фіксація, просто положили на землю. Він ззаді один нас хороший друг, він сидів ззаді, він зразу, як відкрив двері, дали прикладами, я так розумію, що... Тобто прикладом розбили йому обличчя. На ваш... Ви бачили це, чи ви так думаєте? Ні, я бачу. Я бачу, тому що я останній, ми зупинилися, я поки поставив на паркінг автомобілі, бачу, що витворяли нас. Хоча на вимоги відкривали двері, все вони просто почали шкодити автомобіль, хоча ми розуміли, зачем. Якби вони хотіли вийти, ми просто сиділи в автомобілі, броньований. За даним фактом, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу – це посягання на життя правоохоронця. Підозрюваним загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічний тюремний термін. Дуже хотів би тут звернути увагу з приводу того, що зазначений інкримінуємий злочин дрібідку є особливо тяжким злочином згідно статті 12 Кримінального процесуального кодексу. Тобто зазначений кодекс, як вже було зазначено, що санкції статті даного злочину буде від 9 до 15 років. Суд відправив Євгена Дребідка під варту у СІЗО на 60 діб. Щоправда, він ще має можливість внести заставу розміром у 315 тисяч гривень. Але підозрюваному все ж доведеться здати свій закордонний паспорт. Як я можу бути задоволеним запобіжним заходом, якщо я не рахую вообще себе винним в вчиненні злочину, який мені інкримінують? Це абсурд, повний абсурд. Я думаю, моя дружина знайде, чи моя сім'я знайде гроші, що заставити. Щодо Ігора Смоляра, то йому також обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 днів. Водночас він може вийти під заставу у 315 тисяч гривень. З таким рішенням суду Смоляр не погодився. Ви бачите, що правосуддя. Ви плануєте вносити заставу? Поки що не знаю. У мене буде час подумати. Варто додати, що 7 лютого у Мукачеві скоїли напад на Артура Пашкуляка, з яким, за версією різних ЗМІ, у одного з підозрюваних був конфлікт. На питання, чи було пов'язане таке затримання із попереднім нападом, відповів і один із підозрюваних. Ми в курсі з інтернету, що в Мукачеві була якась перестрілка. Да. Але на даному етапі поліцейські нічого нам не в'яжуть, по крайній мірі, нам нічого не говорять. У вас був конфлікт чи не було? Тобто ніякого конфлікту у вас в принципі не було? А ви знайомі? Звісно. То, що пише ЗМІ, може він інтерпретує якусь свою версію, не знаю. Тобто ви не вважаєте, що це був конфлікт? Ні. Тож, як розвиватимуться події далі та чи справді ці дві справи абсолютно не пов'язані, будемо слідкувати.